Всім привіт. Як сказав Ігор, мене звати Костянтин. У мене є одне дуже дивне хобі. У мене вдома живуть мурахи, і я їх спеціально завів. Тобто багато людей бояться, коли в них вдома завелися мурахи, а я дуже тішуся, я їх спеціально завів, я їх тримаю в спеціальному місці. Можливо, про це я розкажу в кінці, а спочатку я би хотів, не знаю, трохи... Окей. Так, чому мурахи? Не знаю, я особисто дуже люблю соціальних комах. Ми знаємо там бджіл, ос, мурах, термітів. І мені особисто подобаються мурахи, тому що вони, як на мене, прикольно виглядають. Ну, не знаю, можливо, вам не дуже, але я обожнюю цих маленьких тваринок, як вони метушаться. А також мені подобається, як я можу проводити паралелі між людьми і мурахами і знаходити щось дуже спільне. Відповідно, це мій топ улюблених речей, які я бачу, які ми думали, що ми, люди круті, їх придумали, але ні, мурахи це теж роблять. Окей. Так, ви бачите, древні єгиптяни, можливо, раніше, там, древні шумери, ще раніше, древні люди почали збирати рослини, садити їх, збирати, садити і збирати. Так, да, це називається як? Садівництво. Мурас, да, сільське господарство. Але мурахи це робили мільйони років тому. Є такий вид мурах, як мурахи-жінці. Ну, не вид, це, скоріше, група видів. Їх біля 2500 видів. Мурахи-жінці, мурахи-листорізи. Це ціла дуже різні тварини, але в цілому вони спільні тим, що вони займаються садівництвом. Да? Вони збирають листя, приносять до себе і удобрюють цим листям власні гриби. Да? Гриби. Вони вирощують в своїх мурашниках гриби. Да. Тобто, як це відбувається? Мурахи мають гриб, ну, тобто цілу колонію грибів. Вони шукають по лісах правильне листя, приносять в свій мурашник, дрібнять його, жують і скормлюють ці листки грибам. І, відповідно, так в них вони ростуть, і вони потім ці гриби їдять. Ну, точно як сільське господарство. Тобто, удобрив, зібрав урожай, удобрив, зібрав урожай. І вони так живуть, і вони щасливі, і вони нічого не їдять, крім цих грибів. Це їхній основний продукт. Це як, можливо, як в давнину люди в основному їли в певних країнах тільки рис, десь їли тільки картоплю, десь їли тільки хліб, зерно, каші, то вони їдять тільки ці гриби. Питання, де вони взяли ці гриби, що це за такі дивні гриби. Ну, насправді, окей, як розмножуються мурашники? Хто знає? Як був один мурашник, стало два? Окей, це не буває, як в людей, що, типа, що? Схоже. А в бджіл як? Половина бджіл кидає старий вулик разом з маткою. Мурах це трохи по-іншому. Мурах багато маток покидає вулик, але мурашник, але без мурашеня. Тобто мурашник в певний момент починає плодити маток, і відповідно в якийсь момент ці матки тікають з мурашника засновувати свої мурашники. Це як пілігрими такі. Вони летять, шукають десь якусь щілину і засновують там мурашник. Так ось, оці мурахи, їхня матка несе, можна сказати, чуть-чуть цього гриба з собою засновувати цей новий мурашник. Відповідно, вона тікає з свого батьківського мурашника, і знаєте, як там їй завертають вузлик, от тобі в добрий путь, вона собі бере цей кусок гриба, тікає, шукає новий, тут його випускає той гриб, садить його, там, дивиться за ним, потім відкладує яйця, заводяться нові мурашки, вони вже дивляться за грибом, вона так, от тут підріжте, тут. А вони такі, да, добре. І вони так, росте цей гриб і росте. Відповідно, в деяких маток навіть спеціальна кишенька еволюціонувала біля рота, де вони складають цей гриб, щоб втікти з ним. Окей. Що ми бачимо? Знову якісь древні єгиптяни, якась фреска. Да, це тваринництво, ура! Ну добре, це вже ближче нам. Я думаю, ви такі види живуть і в Україні, мурах, які займаються тваринництвом. Дуже просто. Мурахи займаються розведенням тлі. Вони знаходять тлю, садять її на певні спеціальні гілки рослин, оберігають її, доять, захищають від хижаків,
переставляють на інші рослини, коли цитля, скажімо так, виросла забагато, і її забагато на ці чи інші рослини. Тобто, в суті, вони займаються таким чабанством, вони випасають свою тлю, переносять на інше. Ну, такий дивний, ну, я не знаю, можливо, це симбіоз, але вони все-таки зовсім один одного незалежні, просто вони така співпраця. Тля собі живе, а її за неї доглядають мурахи. А як ви думаєте, що тут у нас? Ті компанії. Гарно, гарно, близько. Добре, це фільм «Бен-Гур» про одного знаменитого раба, але не суть. Я хочу показати, що рабство існує не тільки в людей. Тобто ми такі кльові, ми придумали рабство, ми придумали зарплату, ми придумали там галєри. Але ні, рабство існувало занадто задовго до людей, і не ми його придумали, воно було в природі. Ми такі розумні, може, ми просто повторили природу, або це так природно виходить, що на якомусь етапі людство дійшло до рабства. Коротше, є кілька, їх небагато, тобто їх набагато менше, ніж цих мурах, які розводять гриби. Але є десь біля 10 дивних пар мурах. Тобто мурахи-рабовласники і мурахи-раби. Що це, як це на практиці? Уявіть собі, ви знаєте, можливо, є мурахи-солдати, мурахи-працівники в мурашнику, мураха-матка, там є мурахи-сильні працівники, є мурахи, які літять за ялочками, то є види мурах, в яких є тільки солдати. Мурахи-солдати. Як в Спарті, да? Там всі спартанці були воїнами, так і всіх чуваків. Всі вони солдати. А солдати не працюють, вони типу воюють. Да? І яка в них, як вони живуть? А хто з їхніх мурашники прибирає, хто їм тунелі риє, хто їм хавку жує і обробляє? Для цього в них є мурахи-раби. Як вони роблять? Оці мурахи-солдати знаходять мурашник вид, який вони можуть ув'язнити, нападають на нього, крадуть їхніх дітей, їхні лялечки, але не вбивають. Вони там вбивають тих, що там дуже сопротивляються, але в основному вони просто крадуть собі додому, і там їх вирощують, вже чужих лялечок. Скажімо так, раби вирощують своїх же лялечок з вкраденого мурашника. Тобто солдати ж не вирощують лялечок, тобто вони приносять вже лялечки в свій мурашник, де вирощують попередні покоління рабів, яких вони принесли в свій мурашник. Складно? Ні, мені здається, воно лягає. Окей. Тобто, і оці накрадені раби обслуговують свій мурашник, а солдати собі просто продовжують воювати і жити в своє задоволення. Коротше, як Спарта. От буквально, там в Спарті не було працівників, там всі були воїнами. Так і тут. Всі вони воюють, а використовують інших мурах як робочу силу. Там є різні схеми цього дивного паразитизму, що використовують як рабство. Є такі схеми, де види мурах, де матка особисто возглавляє цей поход, того, що в неї є спеціальні феромони, які там допомагають їй завоювати чужих мурах. Але в цілому схема проста. Забрали чужих робочих, заставили працювати на себе, тому що ми самі працювати не хочемо. Окей. Тут трошки сай-фай. Трошки сай-фай почався. То, що я спочатку трошки вас обманув. Як казав, коли мурахи повторили все, що люди роблять, да. Але мурахи роблять дещо, що люди ще не змогли зробити. Що люди роблять тільки в коміксах і в фільмах американських. Як ви думаєте, що це? Ура, це зомбі. Да, можливо, ви чули, що є мурахи-зомбі. Ні? Окей. Продовжуємо. Да, це певні види мурах піддаються дивному виду паразитизму з певними видами грибків. В цілому, щоб не дуже грузити вас назвами, є грибки, які заставляють мурах діяти не так, як мурахи би діяли в природі. Наприклад, грибок хоче що? Розмножуватись. А він хоче, щоб розмножуватись, забратись на найвищу гілку і розповсюдити свої спори. Але він не може ходити, бо це грибок. Він просто як рослина. Да? І відповідно він заражає мураху. Мураха помирає, але її, скажімо так, мертве тіло заставляє цей грибок повзти на найвищу гілку наверх. І такий зомбі-мураха повзе на гілку, на дерево і добирається до верху. Окей, як це виглядає на схемі? Да? Да? Є якась грибки, заразилась мураха, вона збожеволіла і померла, вилізла на нове
на гілку найвищу, а там же вона розповсюдила ці спори і заразила нових мурах. І, відповідно, це такий зомбі-апокаліпсис в мурашниках. Ну, не хвилюйтесь, в Україні такого не водиться. І коли людина вдихає ці грибки, їй нічого не стається. Але для мурах це небезпечно. Коли мурахи бачать таку зомбі-мураху, вони намагаються її пошвидше викинути десь подалі, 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 від своєї їх десь занести в далекі кущі, щоб їх не торкалося. Ну, це так, мурахи реалізували певний сайфай. Окей. Як я казав, я маю мурах. Це відео, де я зняв своїх домашніх мурах. Бачите, це матка, вона така велика. Ну добре, вона тут велика, насправді вона маленька. Це вона відклала личинки, і це її маленьке мурошенята. Я з свого боку сприймаю розведення мурах, можливо, це дуже цікаве хобі, того, що воно частково вимагає від тебе якихось інженерних навиків. Того, що мурахи ти розводиш не рівно, ну там собаку треба кормити, її треба дресирувати, а в мурах ти ніби як інженер якийсь створюєш середовище для їхнього проживання. Якщо середовище погане, вони вимруть. Якщо середовище хороше, вони будуть процвітати. Відповідно, ти не можеш їх заставити щось робити. Вони самі роблять все, що хочуть. Вони їдять те, що вони виберуть, вони розмножуються так, як вони хочуть. Ти не можеш на це впливати. Ти не можеш їх там заставити звестися з самцем, ще щось. Ні, ти просто створюєш їм умови, в яких вони можуть рости. І в цілому, тому, ну, зараз в мене їх набагато більше, це трохи старе відео, і я дуже тішуся, що завів їх. І, напевно, в цей рік я ще кілька маток зловив. Ви, можливо, бачили, останні кілька днів повзали такі великі мурахи по вулицях, так? Ну, хто дивиться часом під ноги? Їх було дуже багато, їх складно. Ну, я впевнений, більшість з вас навіть кілька роздавило. Ну, тобто, ось так. Тому це завести не складно, складніше їх створити їм умови, щоб вони процвітали. Так що, якщо, можливо, ви задумалися, як завести мурах, є чудесні канали на Ютубі. Я дуже тішуся з цих каналів. Ну, коротше, я трошки зупинюся, тому що великою мірою я часом люблю дивитись щось з цих каналів. Ну, наприклад, чим вони відрізняються? Ants Canada. Це насправді філіппінець, який жив в Канаді, тепер він вже знов на Філіппінах, але він спочатку починав з канадських мурах, тому це цікаво. У нього цілі сюжетні лінії, там він каже: о ні, мої мурахи завеликі у мурашнику, мені треба достроїти ще один, а як ми це назвемо? Коротше, в нього там цілий сюжет, там: о ні, в мене паразити завелись, що робити? Коротше, в нього він такий трохи драму влаштовує, так наганяє драми, це так цікаво. А ні, в мене змія завелась в мурашнику, в нього справді таке розбуло. Що робити? Біда. І він, коротше, а це ми знає в наступній серії, коротше. В нього дуже багато мурахів, але він такі цілі сюжети робить. Ну, коротше. А Ants Australia, ну, там просто в чувака, напевно, дуже кльова камера, і от прям дуже гарні відео в нього виходять. Ну, якось так. Добре, це дуже коротко, я про мурах можу говорити дуже багато, особливо про своїх мурах. Да, в мене були і помилки в цьому, в мене гинули мурахи, на жаль. Але я розвиваюся як власник мурах, і я дуже тішуся, що їх в мене більше, і я надіюсь, рано чи пізно в мене буде, знаєте, такі, як ви йдете по лісу, такий огромний мурашник, ви такі йо-йо, то ви так будете до мене додому заходити, такі йо-йо, тіба. А я буду, ну це ж мої тваринки, вони ж такі гарні. Ну якось так. Добре, дякую. Якщо у вас є якісь питання, кажіть. Так. А в мене питання, яким чином взагалі функціонує соціальна система в мурах? В основному завдяки феромонам. Ну, типу, певні матка і кожна мураха може випускати певні запахи, завдяки цьому вони, типу, комунікують. Ну, наприклад, звідки мурахи знають, де їжа, як вони придають. Ну, наприклад, мурахи-розвідники знаходять їжу, і вона біжить додому і лишає слід запаху. І інші мурахи відчувають цей запах і біжать за цим слідом. І чим більше мурах цим слідом пробіжить, тим сильніший цей запах, і тим більше мурах цим слідом хоче пробігти. Відповідно, якщо там щось дуже велике, воно на автоматі стає така, можна сказати, траса для мурахів. Вони туди бігають. Ну, якось так це працює. Ну, є мурахи, які чуть-чуть інші, але в основному завдяки феромонів. Невже всі мурахи їдять гриби? Ні. Типа, це
невеличка частина видів мурах, які розводять гриби. Багато є, які їдять м'ясо, є, які розводять тлю, є, які їдять рослини, є, які всеїдні, є, які ще щось їдять, є, які їдять більших тварин, є, які їдять менших мурах, є, які тільки жруть інших мурах. Ну, типу, це тисячі видів, відповідно, кожен вид, можливо, має якусь свою нішу, як він харчується. А мурах буває індивідуальні емоції, чи тільки колективні? Це залежить від... власне, мурах. Ну, я особисто сприймаю мурах, знаю, коли мурашник – це як одне ціле, і коли гине одна мураха, це не жалко, тому що це як відпала з людини волосина. Тому що одна мураха не має сенсу без мурашника. Одна мураха не може розмножитись, вона просто помре з часом. Це як якийсь дроїд, якийсь бот, який розвідує щось і збирає їжу. Вони не можуть мати дітей, окремі мурашки. Тобто всі мурахи в мурашнику – це самки, навіть ці робочі, навіть мурахи-солдати. Просто вони не можуть завагітніти і не можуть мати дітей. Але всі вони самки. І це такий собі… Матріархат. Матріархат – таке собі одностатеве суспільство. Самці появляються тільки, коли потрібно розмножити на інший мурашник. А так то всі самки. Ну, тобто там самців їм не треба, типу там все нормально. Є дуже різні види. Наприклад, є такі мурахи, як в Австралії вони водяться мурахи-бики. Вони дуже близько поки що. Ну, мурахи еволюціонували з комах дуже схожих на ос. Тобто найближчий родич мурах – це оси. Відповідно, є мурахи, які можуть, які дуже близько до ос, тому вони можуть там, звичайні мурахи, вагітніти. Ну, але це, знаю, як я кажу, тисячі видів, кожен може по-своєму працювати. Ну, в основному, типу, одна мураха, вона нічого не коштує, напевно. Було питання, справді, а де самці, самки, ви кажете, мурашник, а самці де? Окей, як це працює? Припустимо, весна, мурашник хоче... У них інтуїтивно вони хочуть розмножитись, да? У них природа, гормони. І в мурашнику появляється, матка починає відкладати яйця не тільки самок, а й самців. І від... Що? Вона може замкривати? Да. Через температурний режим? Да. Ну, і через температурний режим, і через певний, скажімо так, це залежить від виду, дещо температурним режимом, дещо певним обслинюванням правильним цих личинок. Ну, тобто вони впливають і на стать, і на тип... личинки. Тобто вони вибирають і стать, і чи це солдат, чи це робочий, чи це... Є види, де є спеціальні личинки, які... спеціальні мурахи, які слідкують за іншими личинками, тобто різні. І відповідно, в цей період весною мурахи починають відкладати яйця для того, щоб були, скажімо так, статево можливі, статево зрілі мурахи. Тобто обичні мурахи, вони не можуть народжувати дітей, але весною, в певних видах літом, в певних видах осінню, як правило, весною вони відкладають яйця, які потім стають самцями. Тобто, як правило, самці... Вони можуть відкладати яйця на самця. Угу. Потім цей самець вилітає з мурашника, знаходить собі самку цього виду, запліднює її і вмирає, тому що він для природи не потрібний. Ця самка вже завагітніла, залазить в якусь щілину і заснує там свій мурашник. Їй вже самця не треба ніколи. Вона є види, де живуть 20-30 років матки, 40. Відповідно, їй вона один раз зайнялася сексом, завагітніла, і цього їй достатньо, щоб прожити все життя. А самець вже померлий 30-40 років тому, і він ніколи не побачить своїх дітей. От так це в них працює. Ну, типу, самець появляється... Це вигідно з точки зору природи. Самець такий маленький, нещасний, він типу, нічого себе не представляє, він тільки одну ціль має обмішати генетичну інформацію, щоб між іншими мурашниками, щоб того, що статеве розмноження, воно набагато вигідніше з точки зору виду. А чого маленькі мурашки живуть в будинках? Тобто чого не вирішують поселятися в будинках? Ну, знаєш, такі маленькі чи маленькі? В квартирах, типу? Напевно, там хавки ближче, волога краще, ну, типу, їм зручніше. Ну, типу, цей вид він живе тільки в будинку? Ні, ну, вони, ну, це як, знаєте, як їм просто, вони розуміють, що от в природі, да, а чого люди не живуть на природі? Бо це складніше, там, треба бігати десь далеко, ще щось. А тут, типу, мусорник лежить собі, готова хавка, ви собі назбирали. Тобто, це зручно.
Мурахи всюди можуть бути, просто вони вибирають певні все того, що там придатніше, чим інших місць. Мурашник може завжди переїхати. Він переїжджає, якщо йому не подобається в тому чи в іншому місці. Відповідно, на якомусь етапі мурашник вирішив переїхати в чиюсь квартиру, того, що там краще, ніж на вулиці. Наприклад, там ближче до цукру, чи ближче до м'яса, чи ближче до комах, чи там не холодно, чи навпаки, вологість краща. Типу, вони шукають кращу територію для власного проживання. Безплатний Wi-Fi. Безплатний Wi-Fi, от чудесний приклад. Ну, типу, я б сам переїхав. Скільки я знаю, то вони можуть бути в якомусь такому стані, типу, нічого не робити. І найгарніший приклад, вони сплять зимою. Всю зиму вони сплять. А що вони їдять зимою? Нічого. Бджоли якось їдять зимою, а що? Вони просто майже не тратять енергію, не розмножаться, в них пауза. А літом вони сплять? Бігають. Ну, ну, типу, зараз покажу. Мої мурахи прикольні. Як вони сплять? Ну, не знаю. Вони цікаві тим, що в них нема лялечки, так, в них нема кокона. Вони в якийсь момент мураха, вона, як вона росте? Спочатку це такий хробачок, потім вона більше і більше і більше. І просто лежить така готова мураха, але вона ще не рухається. І в якийсь момент вона прокидається і навічно прокидається. І вона далі бігає і все. Вона просто пробуджується, вона не народжується, вона пробуджується. Мені здається, це круто. Скажіть, чи які мурахи кусають? Які кінчини підходять? В нас в Україні нема таких мурах, які прям небезпечні для здоров'я. Хіба у вас алергія? Типу, ну, вони всі, багато з них кусають, просто якісь отрути, якісь ні, якісь можуть прокусити шкіру, якісь ні. В Україні не водяться мурахи, які небезпечні для здоров'я, і мурахи, які дуже боляче кусають. Чому вони найболячіші? Ну, це фігня. Ну, типу, є мурахи, в Австралії, які так кусають, що люди не знають, що з ними робити. Ніби куля пробила. А вони якісь ядро порскують? Чи просто? Ну, от ці австралійські мурахи-бики, вони дуже, це найбільші мурахи. Вони 2, 2,5, 3 сантиметри. І вони, крім того, що в них дуже потужні щелепи, вони ще й яд. Тобто, можливо, вони десь за силу, як оса. Окей, якщо у вас є питання до Костянтина, ви зможете підійти на кофібрейку, який починається одразу після цієї лекції. Тож ще раз дякую нашому лектору.